Близько 100 людей прийшли сьогодні попрощатися з військовослужбовцем Збройних сил України В'ячеславом Ісаєвим. В'ячеслав Ісаєв народився у Кушугумі, навчався у місцевій школі. До повномасштабної війни працював далекобійником, каже родичка загиблого Ірина Ісаєва. Торік у травні пішов захищати країну добровольцем. Виявив бажання піти служити. Пішов добровольцем, сказав, що я водій, можу управляти машинами, і пішов служити туди. Мав великий життєвий досвід та завжди підтримував. Так згадує про загиблого військовослужбовця його побратим Віктор Кривоносов. Ми разом з ним бували на позиціях на різних напрямках. Він служив у нас водієм, виїжджав на вогневі разом із хлопцями. Ніколи не чув від нього виявів страху. Разом з ним ми були і на Бахмуті, і на Миколаївщині, і на Херсоні. 30 липня біля населеного пункту Роздольне Донецької області разом із побратимами В'ячеслав Ісаєв потрапив під ворожий артилерійський обстріл, каже Віктор Кривоносов. Це були реактивні касетні боєприпаси і, на жаль, ці уламки не оминули В'ячеслава. Побратим, який був поранений, йому трошки більше 20, у них були дуже теплі, дружні стосунки. Вони були разом. На жаль, В'ячеслава не стало, тому що він отримав поранення несумісне з життям. Я сподіваюся, що Володимир відновиться після поранення. Я щойно з ним говорив, і він сказав, що ми обов'язково помстимось. Поховали В'ячеслава Ісаєва на Кушугумському кладовищі. У чоловіка залишилася донька, двоє синів, 12 та 18 років, а також цивільна дружина, повідомила Ірина Ісаєва. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.